Коротше, це такий у нас номер. Двері заходиш, коридор, коротше. Направо. Ванна. Туалет, коротше. Ну так. Потім така кладовочка. Кровать. Даїна. Кондиціонер. Телевізор. І тумбочка пуста. Написано було, що холодильник є. Ну, як Інна каже, то холодильник, кондиціонер 2-1. Такий вид, коротше, на двір. Кушечко пластикове. Такий номер. Це все 600 гривень за добу. Черкаси. Готель, як Інна називається? Центральний. Центральний. Оце така комната.